Привіт, мене звати Євгенія, і я менеджер корпоративних програм Львівської бізнес-школи УКУ. Що ж таке корпоративна програма? Корпоративна програма – це навчальне рішення, яке унікально розроблено з вами під потреби вашого бізнесу, з врахуванням вашого контексту та стратегічної цілі розвитку. Світові успішні компанії, такі як Google, Apple, Amazon, Facebook, постійно інвестують в розвиток своєї команди, адже кваліфіковані працівники виконують свої задачі швидше та якісніше, а це напряму впливає на показники ефективності вашого бізнесу. Наше покликання – глибоко зрозуміти виклики, з якими стикається саме ваш бізнес, та розвинути мотивовану та енергійну команду однодумців, які реалізують обрану вами стратегію розвитку. Продовж 12 років ми накопичували досвід, щоб зараз поділитися ним з вами. Наша модель включає в себе кейс-методи, воркшопи, дискусії та моделювання бізнес-ситуацій. Це заохочує учасників співпрацювати, вчитися, підштовхує до нових інсайтів та нових рішень. Стратегічне мислення, підготовка кадрового резерву, лідерство, операційна ефективність – це ті запити, з якими ми працюємо постійно. Але що означає ефективність саме для вашого бізнесу? Яких саме змін прагнете ви? З чого розпочати побудову стратегії? Саме з цими питаннями ми допоможемо вам розібратися. Ми слідкуємо за світовими тенденціями та впроваджуємо найкращі практики в колаборації з нашими іноземними партнерами, такими як Ivy Business School, BJ, State University of New York. Якщо ви відчуваєте, що ви стоїте на місці і не знаєте, куди рухатися, управління організацією не призводить до бажаних результатів, шукаєте шляхи мотивації ваших працівників або хочете вивести компанію на новий якісний рівень, то ми знаємо, як вам допомогти. Підготуйте сьогодні вашу організацію до завтрашніх змін.